На Чернігівщині скликають на майдани, але майдани ці не політичні, а танцювальні. Шоу під назвою «Денс Майдан. Битва міст Чернігівщини» стартувало. Ми розпочали проект «Денс Майдан. Битва міст Чернігівщини. Змагання за титул найтанцюючого міста області». Ми розпочинаємо наймасштабніше шоу Чернігівської області «Денс Майдан. Битва міст Чернігівщини». Every day I'm shuffling. Команда молодих творчих людей на чолі з харизматичним і амбітним співаком Дмитром Селянським планує до кінця року об'їхати всю область і визначити найтанцювальніше місто. В складі команди – танцюристи, співаки, діджеї, що готові показати яскраву шоу-програму. Але головне у проєкті – активність місцевих жителів. В даний момент всіх куточках Чернігівщини хореографи готуються, щоб представити свій край як з найкращого боку. Як найяскравіше, як найкреативніше. В кожному місті Чернігівської області хореографам було запропоновано підготувати номер для участі у обласному молодіжному проєкті. Причому задіяти можна не лише танцюристів. Обмежень немає. Все залежить від фантазії місцевих жителів. Цей проєкт – це певний зріз, культурний зріз взагалі нашої області. В принципі, люди, які займались культурою, приймали участь, тобто це рівень культури конкретного взятого міста. Саме хороша і позитивна, ярка, що є в цьому проєкті, це те, що наша область не сидить на місці, то, що це сплощає, робить єдиним нашу область в плане хореографии, в плане искусства. Это очень важно. Еще это есть возможностью для нашей молодежи прогрессировать, не стоять на месте, для каждого города в нашей области видеть что-то новое и немножко-немножко расти в хореографическом уровне. Сприймают цю идею на ура. Тобто вони кажуть, що самі щось намагались зробити таке, щоб об'єднати людей. Також ми даємо можливість реалізуватись нашим молодим яскравим талантам з міста Чернігова. Тобто це тур, певна також пропаганда молодіжної культури та чернігівської молодіжної культури. В кожному місті, що бере участь у проєкті «Денс Майдан», пройде шоу-програма від команди організаторів, під час якої місцева творча молодь демонструватиме свій номер, або так званий флешмоб. Саме у флешмобі учасники мають продемонструвати свої здібності, свої таланти, свою креативність та згуртованість. Суть проєкту заключається в змаганні міст Чернігівщини за титул «Найтанцюючий місто області», «Найкреативніше місто області», «Найяскравіше місто області». Змагання за титул найтанцюючого, найкреативнішого та найяскравішого міста області. І сьогодні ми в Козельці! Першим містом, де стартував проєкт «Денс Майдан. Битва міст Чернігівщини» був Козелець. Козелець – молодець. Тут за справу взялась хореограф Ірина Баштан, керівник студії «Територія твого танцю». Все почалося 10 днів тому назад. Ось ці чарівні діти, з якими ми познайомилися, готувалися разом зі мною представити своє місто як найкраще. Дівчатки, просто раз, два, що ви крутите? Раз. Ми трудились самі, робили все самі, і сьогодні все, що ви побачите, це все зроблено цими дітьми і мною. Перше місто проєкту «Денс Майдан. Битва міст Чернігівщини» було Козелець. І, скажімо, такої громади ми не бачили дуже давно. У мене просто море емоцій, і тільки позитивні емоції. Мені дуже понравилось, мені понравилось настроєння дітей, мені понравилось відношення хореографа к самому этому мероприятию. Она очень переживала, она задавала много вопросов. Було дуже багато людей, дуже активні були на зйомках флешмобу.
«Моє місто найкраще». Також великий респект взагалі хореографу Ірині Баштан, яка змогла підготовити, згуртувати людей. Когда они вышли, во-первых, дети, которые готовились, которые участвовали в этом мероприятии, там были не только танцоры, там участвовал весь город. То есть постановка не разбивалась на только танцоров, которые занимаются у нее в коллективе. Туда пришли все желающие поддержать город. Козелесь дав добрый старт для проекта. Всі зарядились і повірили, і в принципі ми дуже надіємося, що кожне місто буде таке, як Козелець. Саме-саме те, що мені подобалось, була дуже крута атмосфера, дуже позитивна, дуже весело, дуже багато народу, який реально переживав за город Козелець. Козелець – це саме найкрутіше місто в світі. Мені дуже приємно, що мої земляки, молоді мешканці міста Козелець, Козелецького району, депутатом якого я являюся, приймають активну участь у цьому проєкті. Я бажаю їм всіляких успіхів і буду дуже сподіватися на їхню перемогу. Танцюйте всі за нас, ми танцюємо для вас! Козелець – найкраще місто! Майдан. Битва міст Чернігівщини. Сьогодні Бобровиця в змаганні за титул найтанцюючого міста області. Команда шоу-проекту Dance Майдан також встигла побувати у Бобровиці, де місцева творча молодь не менш відповідально поставилась до запропонованого завдання. У Бобровиці процесом керувала хореограф Людмила Кратко. Готувалися ми дуже тяжко, дуже плідно. Готувалися ми десь приблизно 10 днів, 2 неділі майже. Так, дякую моєму колективу «Зразковому спалаху», також дякую представникам народного колективу «Ярославна» і також всі бажаючі, які прийшли підтримати, допомогти нам цю тяжку хвилину, також студентам, які приїхали, і моїм випускникам. Дуже добре, що проводиться для нашої молоді таке свято, такий захід через те, що, скажімо, Бобровицький район і Бобровицька молодь, вона готова завжди виступати в таких конкурсах, тому що у Бобровиці дуже велика кількість хореографічних колективів, які постійно займають призові місця на всіх обласних, навіть на міжнародних заходах. І я думаю, що ми готові сьогодні показати, що є у Бобровиці, і я надію, в тому питанні, що Бобровиця дійсно переможе. Бобровиця супер, Бобровиця клас! Просто попара голосує за нас! Я вважаю, що Бобровиця себе показала теж достойно і, в принципі, молодці, є к чому стремитися. Бачите, ну, наскільки різні наші міста Чернігівської області. Бобровиця підготувала таку собі сучасну патріотичну постановку. У них там звучав гімн України, тобто вони всі були одягнені в жовто-блакитні кольори. Це було дуже цікаво. Творча група проєкту «Dance Майдан» розпочала свій тур містами Чернігівської області. Свої номери вже продемонстрували Бобровиця та Козелець. Хто наступний? В результаті смс-голосування та голосування хореографів буде визначене найтанцююче, найкреативніше, найяскравіше місто області, в якому буде проходити фінал Dance Майдан битви між Чернігівщини. Беремо 100%, ділимо 50 і 50. Тобто перших 50% – це активність громади, тобто цього міста. Це СМС-голосування. Це СМС-голосування по
пропорційному відношенні до одиниці населення. Тобто, якщо ми беремо місто таке, як Мена, це 12 тисяч населення, да? Беремо не чоловіка, а 100%. Тобто 12 тисяч – це 100%, так? 10% – це 1200. Другі 50% будуть давати хореографи містам-конкурентам. Тобто за себе не будуть голосувати, а за конкурентів. В інших містах молодь вже готується взяти участь у масштабному проєкті. Якщо маєш цікаві ідеї та готовий підтримати своє місто, приєднуйся! Проєкт «Денс Майдан» розпочався! Чекайте, «Денс Майдан» битва в місті Чернігівщини саме у вашому місті!